Привіт, Україно! Сьогодні у нас 16 травня, день вишиванки, з чим я всіх українців і поздоровляю. Ну, а ми, прийшов час провести нам вже посходове баронування кукурудзи, що я зараз, власне, і роблю. Швидкість, ну, десь в середньому 4 км за годину. Працюємо нашим метеликом, зараз трошки проїду і покажу, що до чого більш докладно. Але, ага, ось, іначе файний шматочок для показу. Оп, стоп, зараз, раніше трошки, хотів трошки довше проїхати, але цікава річ намітилася, яка була зроблена минулого баронування. До сходового. І помітив я, так, достатньо цікаву річ. Зараз я стану туди, куди потрібно, щоб видно було все це діло. Так, зараз трошки розберемося. Так, значить, тут після посіву проводилося до сходове баронування. І ось такі штучки. Ну, це, по-моєму, саме получилося, це не спеціально я оставляв, а так, взагалі, в декількох місцях я заставляв такі, якби, вікна, пропуски, щоб побачити, що ж буде в майбутньому, адже, знаючи те, що відоси знімаю, щоб подивитися і вам показати, що було б, аби б то не зробили б ту чи іншу, як то кажуть, операцію, так? Тож, що ми бачимо зараз тут? Бачимо, по центру я стою, пропуск. Боронування до сходового і ось справа робилося, аж бачите, до сходове робилося в поперек посіву, і зліва робилося, а ось нічого не робилося. Тож, що хочу показати, що бачу тут. Ось дивіться, які тут бур'яни. По розмірам маю на увазі міші, бачите, які по висоті, ну, приблизно це сантиметрів 4, десь 3-4, таке. Ось бачите, так? Ну, то кукурудза далі пішла. На кукурудзу це, звісно, ніяк не вплинуло. Але на міщії, ось, бачите, що. Це те місце, де не робилося досходове баронування. Ось у нас і соняшники падали, це є. А що ж тут, ось дивіться, зразу по сусідству, далеко не беручи, там не перескочуючи, ось дивіться. Ось міщії є, а ось по робленому, дивіться, що тут робиться. Тут бур'янці є, безперечно, ось тільки-тільки-но вилазять, ось манюні. Але таких по 4 сантиметра, ну ось один, щось, це може бороною тоді не вирвало, теж відсоток є. Але отаких от великих дуже малий відсоток. Тобто користь від боронування помітна неозброєним оком. Ось ще дивіться кущ. Це не роблене, ось. Це не на робленому. Ось дивіться. Видно, я думаю, лівіше роблене. І ось дивіться, тут немає цього, що є тут. Ось вам і прикол. Ну, ясна справа, що баронування досходове, то є нормальна річ, але ось вам наочний приклад взагалі. Будь ласка, є бур'ян, нема такого бур'яна, ну великого, ясна справа, йде ось о. Ниточки є, ось будь ласка, вони це все є, ніхто цього не відміняв, але виходить, що ми частину уложили досходовим баронуванням, тобто робота не дарма проводилася. Ось бачите, деяка кукурузка щось і поганенько, ну, в плані того, що вона тільки-тільки вилазить, бачите? Ось, довгенько, видать, може, ну, чи під камінець, чи ще щось. А взагалі, до відома, що якби була така інформація, що будуть дощі, то можна було, в принципі, і не проводити коткування посівів, а просто це, ну, посіяти та й все забаронувати, і все. Ось, це не пропуск. Це не є пропуск, це я так ходжу, мені, ну, головне, щоб рядки пройти, в основному розпушити їх, а міжряддя вже забризкається гербіцидом та й все. Що у нас після проходу виходить? Ну, значить, ну, деякогось ложить, звісно,
Ну, як і в минулому році кукурудзинку. Ну, вона трошки ось вона прилягла та і все. Ну, цю сильніше. Хоча це двійник, тобто тут нічого страшного немає. Буде зато нормальна, ну, конкуренції не буде, навіть якщо ця пропала, що була недалеко від цієї. Що у нас тут по ниточкам, ну, подивимось. Волога, дивіться, є. Волога зразу, буквально там півтора пальчика і зразу є волога, дощики балують, безперечно. Ниточки є, ось так, не вириваються, це вони покажуться вже дня через три, я думаю, чотири. Але дуже великий відсоток, ось таке, ось грудочки, воно, я ж думаю, воно пропасти повинно по-любому, бо грудочки, волога закінчиться і воно повинно пропасти. Ось, дивіться, ось так от розколює це все діло. Ну, кірку руйнує, і воно ж виходить така справа. Ну, нічого, нормально. Нормально виходить. Самий мінімальний кут атаки. Швидкість маленька. Це у нас тут не достає, ось це по ямочці. Виходить, вже переходжу я на оранку. Тут 4 рядки, ну, майже 5. Ну, можна сказати, 5 захочу, вже по оранці. Тому тут уже ж ямка, бачите, не дістає. Ну, нічого, то таке. То на відсоток, як то кажуть, недоробітку буде. Ось, соняшник не вирвало. На оранці трошки інша картинка. Ну, теж бур'янці є, ідуть. Ось, кому цікаво, порівняно з рихленням. Нагадую, що це я рихлення зараз показував. Це зараз оранка. Ну, є бур'янці, ідуть. На даному полі, на даній культурі, з даними строками посіву, приблизно однакова картина по бур'янам. Що не можу сказати про інші наші шматки. Ну, то таке, по факту, як то кажуть. На даному полі, тут, от, в принципі, немає особливої різниці, як то кажуть. Що у нас тут? Ну, падаличка, оце ж та, що залишилася, як бачите. Тут. Ну, так, небагато. То не є, в принципі, критично. Ось кукурудза, теж щось її крутнуло. Листочки, ну, не схоже так, щоб на хворобу, схоже, як ото та, що довгенько вилазила, не наче. Бо вся інша, в принципі, кукурузка так і не покручена, і, ну, живенька, якби. Нічого страшного ні, немає. Ну, загалом по картинці не гірше, ніж в минулому році. Знімати не, ну, на коптер ні на що не буду, бо немає змоги це зробити сьогодні, бо і вітер, і не зручно самому це робити. Що у нас по картинці? Ось так, по рядочкам, я думаю, вони вже... Ось так, їх видніше трошки стріляються, краще видно. Ну, на... В реальності, як то кажуть, їх краще видно, а тут трошки гірше. Значить, що у нас по рихленню? Ну, кірка є, тріщинки трошки є, але вона м'якенька, ось, як бачили, після проходу борони руйнується дуже легко. І волога є, я думаю, частину вологи ми і так і збережемо. Земля ж гаряча, сьогодні жарко було в день, зараз десь друга дня, приблизно, ні, третя, скоріше за все. Довгенько, правда, їздю з краю в край, бо 700 метрів, 4 кілометри, довгенько їздю. Не замічав, правда, скільки хочу оце замітити, а побачив цей шматочок, який варто було б показати. А також, в принципі, давайте 2 хвилинки виділимо, або хвилинку також, і цій плямі, де не робилося досходове боронування, і на оранці. Ось що ми бачимо тут. Ось така картина, дивіться. Оце таке воно все зелене було, зеленюще, якби не робили досходове. І ось дивіться, зразу по сусідству, тут взагалі супер видно, ось дивіться, ось і закінчилося. Ось де-не-де, маленьке так є, але відсоток набагато менше. Ось так, напевно, краще буде, видніше. Ось раз, тут не робилося нічого. Йдемо, ось знову робилося досходове, і, будь ласка, ось така земля. Ось далі, в іншому місці. Ось такі кущики мішію. Ось вліво вже пішло, робилося боронування. І справа. Ось вам і наочний приклад роботи досходового боронування. Який зиск воно принесло. Що у нас тут? Ось так приблизно. Тут кукурузка,
є, де не де. Ось, дивіться, наочний приклад. Якби тут Ілька тільки не вилазить, ну, я думаю, їй нічого не буде від борони, вона ще не розвернулася. І якраз нормально все буде. Ось, ще дивіться, ось таке. Це і вас, це 100%, вона важко пробивалася крізь каміння, ну, крізь грудки, точніше. І тому вийшов такий результат. Ну нічого, догонить. Ось, ви бачите, наочний приклад, ось грудочка, яка лежить. І ось вона, бідненька, майже-майже бореться за життя. Ну, друзі, на цьому все. Ось такий ось відос для звітності, для себе, для вас, по датам, по всьому цьому ділу. Ну, обробляти гербіцидом ще, звісно, не будемо. Ну, десь, напевно, з наступної неділі. Ну, будемо дивитися за розвитком культури, бо ще рано. Багато ж, бачите, тільки-тільки не вилазить. Та й сама культура навіть, ну, є розбіжність у сходах, і тому є і по два листочки, є і, грубо кажучи, як сказати, по одному, якщо можна так сказати. Тому чекаємо. По бур'янам не грязно, ж бачите, і тому час є, нічого страшного не буде, це 100%. Прийде час, спрацюємо гербіцидом, і все буде нормально. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Далі помалечку собі кататися. Нудненько, звісно, але спасає те, рятує, в частності, що цей захват 12 метрів, як не крутилось. Їздив, не їздив, не знаю, і вже, бачите, 5 гектарів рихлення тут приблизно. Уже воно, рахуй, зроблено, там 3 хвилинки чи 4 доїхати до того краю, і все воно готове. Бачу, камінюка чи що, треба забрати. Так що отак от, хлопці, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, коментарі, лайки, дизлайки, все як завжди. Ну а ми поки забираємо каміння. До побачення, Україна!